Це моя весільна сукня, яку я мала одягнути 25 травня на весілля. Але, на жаль, мені довелося одягнути її лише на фотосесію. В пам'ять про наше весілля і про той день, який довелося просто прожити ось таким чином. Ольга Ганнушина – наречена бійця 24-ї окремої механізованої бригади Віталія Малюка. Весілля пара так і не дочекалася. 5 квітня цього року, виконуючи бойове завдання на Донеччині, військовослужбовець загинув. У пам'ять про нареченого Ольга зробила фотосесію у весільній сукні. Я розуміла, що десь на психологічному рівні прожити цей день буде набагато легше, якщо я проживу цей день ось так. Коли я вийшла з цієї фотосесії, в мене було таке відчуття, що я зробила щось мега важливе саме в пам'ять про нього, в пам'ять про все те, що він зробив для мене за час свого життя. І багато дівчат писало в коментарях, що вони так і не наважилися вдягнути ту сукню. І вона вже багато часу висить у них десь там в шкафу, і вони бояться навіть його відкрити. А я розумію, що зараз ця весільна сукня викликає в мене лише позитивні емоції в пам'ять про цього героя в першу чергу, а потім вже як про кохану людину. Повірити в те, що Віталій загинув, було важко, розповідає Ольга. Він був відважним, він був мужнім, він був дуже розсудливим, дуже принциповим. Він знав, куди він іде, він знав завжди, що він робить, знав, куди він посилає хлопців, які можуть бути наслідки. Він прораховував це завжди наперед. Розуміти, що в нас мало бути весілля, а, на жаль, були похорони, це справді дуже важко. І я співчуваю всім матерям, жінкам, нареченим. Просто коханим, хто так і не дочекався. Бо жити з цим – це дуже важко, і прийняти – це дуже важко. Але я намагаюся триматися, тому що я знаю, що в будь-якому випадку він мені сказав би: «Оля, хватить нить, збери себе докупи, все буде добре, ти справишся». Він завжди так говорив. Ольга показує нагороди Віталія, які йому вручили за життя. Серед них – Золотий Хрест, Хрест Хоробрих, Червона Калина. Зберігає дівчина і жетон нареченого. Він колись ніс службу в 5-й патрульній роті Національної гвардії. Він його ніс з собою вже і в цивільне життя, він його ніколи не знімав. Також він був на Херсонському напрямку, цей жетон завжди був про ньому. Він для нього був якимось оберегом, якимось головним аспектом в його житті. Але при нашій зустрічі він зняв його і одягнув його на мене. Весь цей час я його носила і продовжую носити після його смерті. Ольга розповідає, Віталій був авторитетом для побратимів, сім'ї та для неї, тому завжди брала з нього приклад. У стосунках хлопець був ніжним і турботливим. З ним, каже, почувалася у безпеці. Дівчина показує фото, які зробили на Донеччині. Ці фото були зроблені, напевно, найщасливіший момент нашого життя, оскільки я їздила до нього практично кожного місяця в прифронтову зону туди на Донбас. І ми проводили час разом, тобто він завжди знаходив можливість побачитися зі мною, завжди. І там на Донбасі кожного місяця ми проживали таке маленьке сімейне життя. На Донеччині Віталій і освідчився Ользі. Він заходить додому з квітами, свічками, стає на коліно, дає мені каблучку ось цю і каже: «Вийдеш за мене заміж, станеш моєю дружиною, я буду тебе берегти, я тобі обіцяю». І я кажу: «Ну, якщо обіцяєш, тоді точно вийду». Знаючи його, він завжди стримував свої обіцянки. І в мене жодного разу за всі ці місяці, весь час, ніколи не було сумніву в тому, що я роблю правильний вибір, бо найбільше за все в світі я мріяла взяти його прізвище. Але, на жаль, не судилося. Ну, після цього я собі на пам'ять зробила татуювання з нашої фотографії, з його позивним, щоб просто щось лишилось на пам'ять на все життя. Бо пам'ять старається, на жаль, з роками все проходить, ти починаєш все забувати. Речі – це просто речі, які колись просто втратять свій сенс. А татуювання, воно буде нести пам'ять про нього по всьому моєму життєвому шляху. Ольга зберігає всі речі, які нагадують про нареченого. Телефон, який був в останній про ньому, з якого він мені написав останню смс-ку в 4:18 ранку, після чого він одразу загинув в межах перших півгодини. На ньому ще залишилися сліди крові, які він тримав в руках телефон, напевно, в останні хвилини свого життя, до того, як не втратив свідомість. І найбільш пам'ятний для мене є це саме парфуми, бо вони мені нагадують саме той період життя, як тільки ми з ним починали спілкуватися, і до самих останніх наших моментів. Напевно, це найрідніший запах, який би я хотіла, щоб залишився у мене на пам'ять назавжди. Ну і залишила собі кофту його. Це кофта, яку я подарувала йому на нашу річницю.
Тут зображене зоряне небо, яке було в той день, коли ми закохались один в одного. Це було 26 березня 2023 року. І тут написано: у всіх вимірах і світах моє серце належить лише тобі. Залишилась і гітара Віталія. На ній, каже Ольга, грав не лише вдома, а й для побратимів на передовій. Він найбільше мріяв, що коли він повернеться, щоб він нарешті взяв до рук гітару і зіграв. Нині фото Віталія – одне з 276 на Алеї пам'яті Незламні в центрі Тернополя. Сюди Ольга приходить разом із побратимами. Це козак, на якого завжди можна було покластися і бути впевнений, що не залишить тебе в будь-якій ситуації, яка би вона не була і де би вона не була, і наскільки вона б не була складною. Ольга Ганошина каже, хоче, аби суспільство не забувало своїх героїв. Люди, коли ви проходите повз це місце, будь ласка, зверніть увагу, зупиніться, вшануйте. Я просто читаю коментарі, що це недоречне місце для встановлення траурних фото, які нагадують про те, що в країні війна, бо ми не маємо жити війною. Ні, ми маємо жити. В нашій країні війна. Жорстока війна від жорстоких загарбників, які прийшли на нашу землю і вбивають просто цвіт нашої нації. 25 квітня Ольга створила петицію про присвоєння Віталію звання Героя України. Нині вона набрала більше 20 тисяч голосів із 25 тисяч необхідних. Хоч родом Віталій із Хмельниччини, поховали бійця на Алеї Героїв Миколинецького кладовища в Тернополі і посмертно присвоїли йому звання почесного громадянина міста. Кожного дня, навіть після роботи, перед роботою, вихідний день, я їду сюди і навіть інколи я собі говорила, що хватить уже досить, треба відпускати помаленьку, але серце, душа тягне сюди, ти сюди приходиш. Приходить на могилу й побратим Віталія Андрій Мельник. Він міг керувати. Показувати людям, як потрібно воювати, був справжнім наставником та сином української землі. Під час виконання безпосереднього бойового завдання по розмінуванню їх накрило ракетними ударами. Його та ще одного побратима. Коли живеш очікуванням, що його привезуть, ти живеш. Коли ти розумієш, що зараз ти його побачиш, ти живеш. Коли проводжають по місту на щиті, ти ще живеш. Коли ти розумієш, що от завтра похорони, ти ще живеш. А коли ти розумієш, що завтра ти проснешся, а все це закінчиться і далі його вже не буде. Оце ти в той момент ти помираєш.